Побажаннями перемогти та повернутися скоріш додому. У творчій майстерні Дніпра дітки виготовляють обереги та малюють. Творчі поробки відправляють на передову нашим захисникам. Усе, аби підтримати героїв та подарувати їм посмішки. Про маленьких творців – далі. У творчій майстерні «Еко-Аніма» Ольги Скуратовської займаються діти від року. Кожен знаходить заняття до душі. Тут займаються і живописом, і пластикою, навіть проводять уроки музики. 11-річний Тимур вже не вперше робить талісмани для татка на передову. За ним дуже сумує, тому хоче, щоб той пам'ятав. На нього чекають вдома. Я йому один раз зробив сердечко, флага України, а ззаді написав папі Тимуру і букет сердечко нарисовал. И то сердечко он на машину положил прямо под стекло. А от Анна приводить до майстерні свого брата Івана. Разом з ним навіть нещодавно робила ляльок-мотанок. Так дівчина хотіла підтримати свого хлопця-військового на передовій. А молодший брат вже розуміє, наскільки важлива підтримка українських героїв. Особисто для мене це не несе якогось містичного сенсу. Це лише як спроба передати якусь, не частинку себе, але щось зроблене своїми руками, людина, за яку ти постійно хвилюєшся, яка може тримати це при собі і згадувати тебе постійно. Поки у нас, у наших воїнів є моральна підтримка, вони продовжуватимуть нас захищати, ми зможемо жити мирно. Маленьку ж Зоряну приводить на заняття мама. Дівчинка зробила для військових вже не одну поробку. Навіть отримувала відгуки. Радіє, що хлопцям подобається. Вони там присилали, що хлопцям дуже сподобалось. А ще вони присилали, що вони хочуть якихось дитячих малюнків, і я тоді малювала їм. Мама дівчинки каже, у важкі часи для країни дітям потрібне емоційне розвантаження. А ще вони прагнуть теж бути корисними в наближенні перемоги. По-перше, так звана арт-терапія, тому що будь-яке заняття можна підлаштувати тему під потрібне, щоб дітям було як виразити свої емоції, які, наприклад, вони не можуть сказати нам словами. По-друге, це те, що в нас було стале, це те, що було до війни, і воно збереглося, і це такий острівок безпеки, який в нас є. За два десятки ляльок-мотанок, зазначає мисткиня Марія Ткаченко, вони разом з дітками робили на майстер-класі. З матеріалів – нитки, тканина та намистинки. Для фантазії – жодних меж. Кожний автор в своїй ляльці відобразив, якийсь, знаєте, свій характер. Бо всі ляльки, вони дуже такі жваві, яскраві, намиста в них були, віночки були. І тому це, я впевнена, що ці ляльки, вони несуть таку радість, і ті, до кого вони попадуть, вони зрадіють. Всіх ляльок передали у дніпровську кав'ярню «Оскава», що на вулиці Володимира Мономаха, 29. Волонтери, які там працюють, обіцяють передати дитячу творчість на передову. Ці дорослі чоловіки потім телефонували або писали, давайте ще, ми ще передамо тут сусідам своїм, це так класно, дякую тим дівчаткам. І просять ще окреме таке прохання підписувати, хто. Їм дуже хочеться, щоб це була така мотивація повернутися. Повернутися живим і познайомитися з тою дитиною, яка це зробила, і обмінятися цією енергією. Захисники України не стримують емоції, читаючи побажання від малечі. Воїни, бажаю тобі перемогти всіх вороженьків. Бережи себе і Україну. Чекаємо на зустріч. Дякую за можливість спокійно спати вночі. Слава Україні! Героям слава! Малеча каже, буде і надалі малювати, ліпити та шити, та відправляти хендмейд на передову. Адже підтримка дітей – один з найголовніших мотиваторів для наших героїв перемогти ворога за будь-яких обставин. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Максим Міщиряков. Open News, телеканал відкритий.